Доброго ранку. Другий рік поспіль колишні вихованці інтернатів спільно з небайдужими волонтерами організовують благодійну акцію «Діти-сироти в гостях у Святого Миколая». У студії голова фонду «Майбутні сиріт» Андрій Назаренко та координатор волонтерів Ірина Панчак. Доброго ранку. Доброго ранку. А це прямий ефір 25-25-97. Якщо є запитання, телефонуйте. Отож, перш за все, другий рік ви проводите таку акцію, так? Чому саме започаткували її? Що послугувало приводом до такої акції? Ми акцію назвали «Діти-сироти в гостях у Святого Миколая», і вона проводиться вже другий рік поспіль, тому що і запрошуємо дітей до міста Тернополя з інтернатних закладів, які розташовані подалеко від обласного центру міста Тернополя. І в зв'язку з тим, що кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, йде на спад, тобто ми є в змозі спільно з благодійниками все-таки організувати приїзд дітей до міста Тернополя і організувати це велике свято саме вже поза межами шкіл-інтернатів, як це було в попередні роки. А чому от минулого року ви започаткували те свято? Для чого? Чому ви його започаткували? Що послугувало приводом для цього свята? Діти захотіли до Тернополя приїхати, не мають змоги. Це само собою, вирвати дітей з їхніх оцих постійних стін інтернатських, це раз. Друге, це те, що коли приїжджаєш в інтернати, то відчуття, коли з дітьми хочеш попрацювати, в їх оцей пресинг. Сковані, на них вихователі, працівники дивляться, вони трошки сковані у тих речах, які для них приготували волонтери, і немає того ефекту від тих робіт, від того і справи, яку ти приїхав дітям дарувати. І от вирвати їх з того і середовища раз, також показати їм, що набагато є цікавіше життя за межами інтернату і все гарно там. От скажете, можете сказати, яким був то минулорічне свято, яким було? Воно вдалося вам от перший раз? Так, минулого року дуже все класно пройшло на ура. Ми мали дуже шалено багато благодійників, які долучилися до даної акції. Палац культури «Березіль», адміністрація і місто Тернопіль відгукнулися на це і одразу безкоштовно все надали. І дітям дуже це сподобалось, тому що це було взагалі вперше. Тому що привичка така була, що дітей привозять як якихось, з обмеженими можливостями. Mm-hmm. Що от посадили їх на крісла, подарували подарунки, концерт їм показали і все. І на цьому акцію певні люди розпіарилися. Uh-huh. А коли це діти приймають участь, вони приїжджають в так звану майстерню Миколая, вони працюють, вони знають, за що вони від Миколая, тоді отримають подарунки. Тому що на протязі року вони, мабуть, не всі були чемні. Але всі заслужили. Так, але всі заслужили. І саме участь в таких майстер-класах, які для них приготували волонтери, це якби їх виправляє, і вони отримують всі подарунки після виконання тих певних. І всі зразу стають чемними. Так. Скажіть, будь ласка, от врахувавши помилки, напевно, бо ж були там десь недорахування якісь минулого року, цього року, що пообіцяли ви для дітей? Що Миколаєм для них приготував? Ми дітям нічого не обіцяємо, раз. Ми на них це все буде сюрпризом. Ага. Так. Тобто ми тільки запрошуємо їх приїхати до Святого Миколая у його резиденцію. Резиденція – це Палац культури Березіль. Палац культури Березіль, де який до нас на нашу акцію відгукнулися, як би це сказати, інтер'єр-дизайнери інтер'єру, які готують зал в стилі святково-новорічному, і на дітей чекає просто відкриті очі, відкриті роти, і дуже буде для них це якби цікаво щороку. Тому ми не повідомляємо дітей про на що на них чекає в місті Тернополі. Але нам ви привідкриєте трохи завісу? На дітей чекає, як звичайно, це гарно, святкова атмосфера, раз. Святий Миколай і волонтери, які будуть переодягнені, про це може сказати зараз більше Ірина, таке, будуть переодягнені в казкових героїв. Потім на них чекають святкові обіди в ресторанах міста Тернополя. Mm-hmm. Також відгукнулися 4 ресторани нашого міста, які
організують святкові обіди для дітей. Погодують дітей. Також концертна програма від дітей. Тобто не будуть виступати якісь дорослі, а саме такого віку діти, які приїдуть до нас в Тернопіль, будуть виступати з Центру дитячої творчості дитячі колективи. Також відгукнулись на нашу акцію. Також чекають переодягнуті люди в такі великі іграшки, я не знаю, як їх називають. Вони також прийдуть і на годинку часу з дітьми будуть гратися, будуть проводити діти з ними дуже цікавий час. Так, тобто це буде 5 годин, 6 годин такого масового заходу, де будуть суто, як кажуть, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Тому їх вже є в нас в області 120 орієнтовно дітей вже, і тому можливості благодійників все-таки є, щоб дітей вивезти з інтернатів і привезти їм, і подарувати таку можливість гарно провести час на упередень Святого Миколая. Про дітей ми поговоримо згодом. Я ще хочу, Ірина, запитатися про те, що пропонують волонтери для таких дітей, які майстер-класи підготували, і що цікавого вони можуть зробити власними руками, ті діти? У нас багато волонтерів є різного віку. Це хочеться так, є дівчата зі школи старших класів, це молоді мами, вже студентки, і вони запропонують нашим дітям доволі різноманітну таку роботу. Це будуть як і новорічні іграшки для ялинки, це вже навіть будуть прикраси для одягу, будуть брошки, це будуть іграшки шерсті, будуть янголятка, будуть шишки, отакі новорічні. Тобто діти зможуть вибрати собі, буде проходити жеребкування, і вони зможуть вибрати столик, майстерню, де вони будуть займатися і будуть працювати, і зможуть створити щось власними руками. Чи вистачить волонтерів на дітей? Так, ми передбачаємо, скільки в нас буде волонтерів. Кожен волонтер буде мати визначену кількість дітей. І ми створимо таку майстерню, щоб всім було комфортно працювати, і кожна дитина приступила до роботи, не залишилася поза вагою. Як відбирали ви волонтерів? Тому що так, як майстер-класи, це потрібно вміти щось робити так руками. Окрім того, потрібно мати підхід до дітей, тому що коли ти не просто робиш, а ще й спілкуєшся з дітьми, ще й показуєш їм все це, розказуєш. Ну, досвід минулого року нам показує, що діти хочуть спілкуватися з молодими. Їм цікаво з молодими, такими ще також майже собі рівними. Так, майже собі рівними. І тому відбір проходив в соціальній мережі. Ми виставили оголошення з проханням звертатися до нас, молодих людей, які вміють працювати, створювати маленькі дива. І до нас звернулася доволі значна кількість волонтерів. Ми відібрали таких, щоб були різноманітні майстер-класи, не повторювалися. І також запропонували їм взяти участь. На кожній майстерні буде приблизно двоє-троє волонтерів, щоб було комфортно працювати. І кожна дитина мала цю потрібну увагу і змогла зрозуміти, як справді зробити кожен виріб. Угу. Тобто волонтери залучені, так? Матеріали підготовлені, тільки чекаєте дітей. Так, тільки чекаємо дітей. Переживаєте, хвилюєтеся? Так, дуже хвилююсь, щоб сподобалось і дітям, і волонтери залишились задоволені. Але надію, що все прийде добре. Зазвичай, зараз дуже багато ще до канікул, діти проводили відповідні майстер-класи у школах і таке інше, і ті роботи вони передавали у зону АТО. Що ви плануєте робити з тими роботами, чи будете долучати до благодійності саме дітей-сиріт? Ми запропонуємо дітям-сиротам, звичайно, вітати свої кращі вироби, можливо, нашим бійцям в АТО. Але ми також пропонуємо їм залишити їх у себе, а можливо, ми їх розмішаємо, тобто діти з одного інтернату будуть працювати за різними майстернях. Вони будуть між собою знайомитись, можливо, вони потоваришують з кимось і запропонують свій виріб своєму вже новому товаришу. Отож, Андрію, ви казали, що 120 дітей очікуєте на приїзд до Тернополя. Саме стільки є зараз сьогодні дітей сирот, чи їх значно більше є на Тернопільщині? Їх є більше, але ті, які навчаються у державних інтернатних закладах. Їх є орієнтовно 120, їх є більше, 220 з чимось, але ця друга частина, вони знаходяться під опікою вже або піклувальників, або прийомних сімей. Мають своїх опікунів. Тобто вони вже мають люблячих батьків, які може про них подбати. Так, і свято Миколая організувати для них. Тому ми ще піклуємося про тих, про котрих немає такої
особливої турботи про тих дітей, які в інтернатах. Тобто ви охопили всіх, які от не мають турботи, так? Тобто ми звернулися до управління освіти. Управління освіти Тернопільської облдержадміністрації дало нам списки, інтернати, з яких можуть діти приїхати. Ми тоді звернулися до всіх інтернатів. Інтернати теж подали списки нам тих дітей. І ми сказали, запрошуємо вас на благодійний такий захід в місто Тернопіль. Які інтернати ви охопили? Це буде десь 9 інтернатів. Це тако Коропець, Нове Село, Бережани, Струсів, Заліщики, Гримайлів, Збараж, Чортків, Кременець. Ось. Це і плюс наш тернопільський дитячий будинок в місті Тернополі. От ви сказали так під час розмови нашої, що кількість дітей-сиріт зменшується. Так. Це на щастя. Так. Кожен собі знаходить або опікуна, або сім'ю, або прийомну сім'ю. Це на щастя, тому що йде у нас і нашого фонду, і політика держави йде в тому руслі, щоб кожна дитина знайшла люблячу родину. Чи є змога, чи є бажання держави і бажання інтернату віддати цю дитину в опіку в сім'ї? Чи надто складна процедура для сім'ї, яка хоче взяти цю дитину? Тому що неодноразово я чула, що є бажання в сім'ї, небам бажання інтернату. Так, така проблема існує, але я думаю, що тільки спільними такими якби зусиллями благодійних організацій, соціальних служб і управління освіти, і відповідно управління освіти і інтернати, це якби майже одна єдина та організація, це питання вирішить. Тому коли ти ставиш наперед дитину, кажеш їм в тих інтернатах чи при управлінні освіти, що в даній ситуації вирішується доля дитини, тому що дитині зараз 12 років, а ви хочете, щоб вона жила в інтернаті, а коли вже буде їй там 16-15 і вона виходить з інтернату, ви тоді вже всі умиваєте руки і ніхто не думає про майбутнє дитини. Тому коли є можливість в дитини мати батьків, прийомних там чи рідних, то таку можливість дайте дитині, тому що це єдиний шанс зараз, от в даний момент, цій дитині отримати цих батьків. Тому не робіть тих ніяких перешкод, щоб дитина, бо вам треба зберегти кількість дітей в інтернаті. Тому все робіть для того, щоб дитина все-таки знайшла тих батьків, які потурбуються вже про її майбутнє. Тому що ми ставимо, тому і фонд називається «Майбутнє сиріт». До речі, я хотіла запитатися, «Майбутнє сиріт», так? Так, тобто, «Майбутнє». Я зрозуміла, більше ви опікуєтеся майбутнім сиріт, так, які вже закінчили, які залишили інтернати, яких пустили вже на вільні хліби, так, вільне плавання. Це один із напрямків, так? Раз. І «Майбутніше сиріт» – це пошук батьків і для дітей, які ще навчаються в інтернатах і очікують такого родинного тепла і затишку. Вдається знайти? Так, завдяки службам, соціальним службам у справах дітей все-таки є така співпраця, де що такі сім'ї знаходяться, таких дітей ми маємо, які зараз реалізовуються певні проекти, де ми ще активніше в 2015 році будемо над цим працювати. Ті діти-сироти, які не зуміли знайти, яких не взяли на опіку чи в прийомну сім'ю, яка їхня доля сьогодні? Чи мають вони можливість навчатися, чи мають вони можливість проживати і отримати роботу? Так, все це вони мають такі можливості від держави до 23 років. Угу. Єдине, що турбує, це те, що після 23 років держава раптово обрубує всі ці цю підтримку, допомогу, яку вони надають. Тобто держава не готує випускника до самостійного життя, вона просто дає ті привілегії, кошти, пільги, все дає дитині, все, що потрібно, і в один момент 23 роки бамкає, дитині обрубується це все, і вона розгублена, якщо не вчасно не отримала психологічної підтримки чи юридичної, вона розгублена, не знає, що робити, і коли вона в той важкий період звертається до соціальних служб або до відповідних державних органів допомогти у вирішенні тої проблеми, говорять, тобі вже 23 роки, ти вже самостійна людина, будь ласка, займайся цим.
то чому не вирішують оці питання до 23 років, а дають просто пільги, гроші, ось тобі на гроші, ось тобі на гуртожиток, ось тобі на навчальний заклад, все тільки це. Ви зараз стараєтеся лобіювати інтереси таких сиріт, які вже після 23 років, так? Так, ми якраз маємо щоб проблему. Щоб на законодавчому рівні це якось вирішувати, так? Так, просто ми проводимо це завдяки теж управлінню, завдяки благодійникам, що ми маємо вже третій рік поспіль тренінгову програму, де ми дітей від 8 до 11 класу шкіл-інтернатів проводимо для них тренінги за участі професійних тренерів, які вчать дітей різним, це, що все, що вам дає держава, головна суть цих тренінгів, що все вам, ресурси, які вам дає держава, як пільгові категорії, ви використовуєте все по максимально. Uh-huh. Тобто не чекайте, що не буду нічого робити, мені все одно до 23 років щось дадуть. Uh-huh. А використовуйте ці ресурси максимально. Дають вам гроші, але у вас є можливість зекономити, економте, накопичуйте. Потім навчальний заклад, дали вам безкоштовну освіту. Дуже багато молодих людей платить за цю освіту. Вам та освіта дається безкоштовно. Використовуйте максимально, всюди ходіть, на курси. То якраз дуже важливо знати таким дітям свої права. І те, що вони повинні знати, так? Те, що вони повинні отримувати, як дитина-сирота від держави, так? І ще одна. Зараз така ситуація в країні, коли є військові дії на сході України. Чи приходили до вас до фонду діти-сироти звідти? Чи приймаєте ви їх? Чи якщо не приходили, чи згідні ви, чи допоможете ви таким людям? Ще таких звернень не було. Був один єдиний випадок, це з технічного університету переселенець з Криму був. Давали йому наш телефон, але з якихось причин все-таки ми зв'язку не відбулося. Не зустрілися. Або загубив телефон людина, або всяке може хвилювання, що він. Ви готові таким допомагати? Ви готові зустрічатися? Чи потрібні відповідні документи? Чи як? Ні, до нас просто приходиться і кажеться, що він дійсно є сиротами. Я думаю, що ми будемо довіряти таким людям, тому що ми ніколи, скільки до нас звертаються люди і кажуть, що вони там з такої-то категорії там людей, студентів, то ми ніколи не мали такої ще наглості, як то кажуть, провіряти їхні документи, чи вони дійсно так. Тобто ще таких, що нас обдурити, чи ще щось, то не було. Тому, якщо б такі до нас звернулися, звичайно, ми обов'язково підтримаємо, маємо зв'язки з різними гуртожитками соціальними, з соціальними службами, і проблема з поселенням їх би не існувало. Але це мусить бути іменно категорія, тому що бувають випадки, що до нас плутають і звертаються і старші люди, і кажуть, поможіть його. То ми в даній ситуації тому і створювали фонд чітко під цю категорію дітей, позбавлених батьківського піклування, і тому ми не розпорошуємося, і нам легше працювати, коли ми чітко знаємо, на кого ми працюємо для кого. Та. І дякую вам. І на завершення маєте нагоду просто нагадати ще раз, що Святий Миколай приходить не лише до дітей, де є сім'ї, а й до таких, де є, на жаль, немає сімей, так? Так. І запросити, можливо, більше благодійників до таких, щоб вони доєднувалися до подарунків і до Миколая, щоб див ставало більше перед Новим роком. Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до свята Миколая і дуже прошу також благодійників творити свято цікавішим і таким, щоб приносило ефект для дітей. Щоб це не було суто посадили дітей, роздали подарунки, і на цьому свято вас зроблено, і всі веселі і раді. Тому що цим самим ви спонукаєте до дітей сиріт, позбавлені батьківського піклування, до споживацького такого стилю життя. Тому думайте перед тим, як дарувати дітям подарунки. Дуже дякую. І хочу, користуючись теж нагодою, дякую вже тим благодійникам, які вже долучилися до цьогорічної акції «Діти-сироти в гостях у Святого Миколая». І волонтерам, які, не покладаючи рук, вони будуть благодійники, тому що вони безкоштовно все це роблять. Дітьми, так? Я дякую вам. Які тільки сьогодні бажання непопулярні серед дітей напередодні Святого Миколая? Хтось